Залізнична аварія на вокзалі австрійського Зальцбурга. Там маневрений локомотив на великій швидкості наїхав на вагони із пасажирами. Сталося це вночі під час приєднання вагонів до потяга, який прямував із Цюриха до Відня. 54 пасажири одержали травми. Їх доправили до лікарні, а решті запропонували пересісти на інші поїзди. Причину аварії з'ясовують.